Як тільки температурний режим сягне менше 8 градусів і середньодобова температура буде зберігатися протягом 3 днів, розпочнеться опалювальний сезон. Аби забезпечити людей теплом, в Івано-Франківську функціонують 36 котелень комунальної власності та одна приватної. Ми подаємо теплоносії до 578 житлових будинків, 375 об'єктів бюджетної сфери, заклади дошкільної освіти 25, ліцеї та школи 37, спортивні школи, реабілітаційні центри 10, лікувальні заклади 42 і 195 об'єктів різної юридичної форми, юридичної власності, і бюджетні, і небюджетні. Якщо брати наші, тому що завжди на першому будемо плані запуску опалювального сезону, і то, що говорить голова, ми повинні запустити перший теплоносій, що має піти разом з житловим фондом, але спочатку ми звертаємо найбільшу увагу це на наші дошкільні заклади, на наші школи і лікувальні заклади. Посадовець розповідає, планують будівництво ще 2 модульних котелень. Івано-Франківськ Теплоенерго нас попередило, це котельня на вулиці Індустріальній 34, про те, що на напрямку арматурний завод у нас цього року не буде теплоносія. Тому ми прийшли до висновку, що нам треба побудувати 2 котельні. Це на вулиці Національної гвардії 13 і на нашій гвардійській 7. Це котельні, які будуть обслуговувати школу, дитячий садочок, і до тої котельні буде на гвардійській буде підключено пару будинків. Зараз ідуть проєктні роботи, так само закуповується все необхідне обладнання для того, щоб ці котельні з початком опалювального сезону вступили в роботу. Ну і 38 будинків з того напрямку арматурний завод, вони так само переходять зараз планово на автономне опалення. Іде процес переходу на автономне опалення. Також на Прикарпатті провели гідравлічні випробування 97% теплових мереж. В результаті було виявлено 129 пошкоджень, з яких більшість ліквідовано, кажуть комунальники. Ми десь всі прекрасно розуміємо, що тепловим мережам в нашому місті є від 50, і 30, і 20, і 40 років, і кожен рік проводяться на них роботи, але великої змоги поміняти всі теплові мережі або більшість теплових мереж, їх і протяжність більше 130 кілометрів по місту Івано-Франківську. І сьогоднішніми цінами на теплові мережі це практично неможливо зробити, це треба мільярди гривень для того, щоб зробити ці роботи. Практично ціле літо і до сьогоднішнього дня ще працюють бригади, ведуть розкопки і усувають ці пориви. Після того, як засувається порива, усувається порив, знову проводиться повторне гідравлічне випробування, і якщо воно витримує на щільність, ця розкопка закопується і здається ордер на проведених робіт. На думку посадовця, найбільшою проблематикою є внутрішньобудинкова система опалювання, тому наразі здійснюється встановлення приладів обліку теплової енергії на житлових будинках. Житловий фонд цих 580 будинків, які отримують теплоносії, так само значно старий, більше 40 років, більше 50 років деякі будинки є. Всі підводи до будинків практично в нормальному стані, а по внутрішньобудинкових системах ми всі прекрасно розуміємо, що власність внутрібудинкових систем і власність все, що є в будинку, належить мешканцям міста і мешканцям даного будинку, і горище, і підвал. Але, на превеликий жаль, багато людей не хочуть вкладати гроші в свої мережі свого будинку, і коли їм приносить управляюча компанія акти на одні або на інші роботи, то люди не хочуть співфінансувати. І тому ми десь повинні в аварійному режимі завжди працювати над тими проблемними питаннями щодо запуску опалення в наших будинках. Ну, якщо говорити про запуск опалення, десь кожен рік ми приймаємо в день від 200 до 300 повідомлень про неналежне подачу теплоносія, або про аварійну ситуацію, або про прориви. Це відбувається в перший тиждень початку опалювального сезону. Важливо, що всі котельні забезпечені генераторами, які вмикатимуть у разі виникнення проблем з електроенергією. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».